Майже півсотні дітей всиновлено на Закарпатті, восьмеро з них – з інших регіонів України. У службі у справах дітей краю підбили підсумки за 8 місяців 2024 року. Незмінною залишається тенденція всиновлення до 5-річного віку. Це 88%. Хоча понад 90% з дітей, які можуть бути всиновлені – це старше 6 років. На сьогоднішній день у нас в області 529 дітей, які можуть бути усиновлені. І скажу, що до початку війни ця цифра весь час зменшувалася. За попередні там 12 років із 700 з чим-то дітей воно опустилося до 460. На сьогоднішній день ми маємо 529. І ця тенденція ми спостерігаємо якраз саме під час воєнних дій. Збільшується як кількість взагалі дітей серед дітей, позбавлених батьківського піклування в нашій області, так і кількість дітей, які можуть бути усиновлені. 634 наразі всиновлених дитини на Закарпатті. За ними здійснюється контроль фахівцями служби у справах дітей до 18-річного віку. У 2024 році взято на облік майже сотню дітей в краї. Для порівняння, минулоріч це 113, а в 2020 році удвічі менше, тобто 60. Тенденція до зростання спостерігається. Впродовж 8 місяців у нас 250 дітей набуло статусу, 234 були влаштовані в сім'ї. Ще 151 дитина, крім тих, що 51 усиновлена, передані під опіку, влаштовані до дитячих будинків сімейного типу 25 дітей, ну і 9 повернуті батькам на виховання в зв'язку з тим, що батьки поновилися у батьківських правах. Ішлося і про законодавчі зміни, пов'язані з воєнним станом. Так, іноземці не мають право на всиновлення, а також українці, які проживають за кордоном. Крім того, є нюанси щодо процесу інформування потенційних батьків. Служби у справах дітей ознайомлюють всіх кандидатів, які стоять на обліку з тією метою, що хочуть усиновити дитину, про кожну дитину, яка може бути усиновлена. Як тільки з'являється дитина на регіональному обліку, ми зобов'язані про цю дитину в той же день повідомити на електронну пошту всіх 88 кандидатів про те, що з'явилася нова дитина. І далі люди мають декілька днів на те, щоб відреагувати, чи вони зацікавлені цією дитиною, чи ні. 70 подружніх пар, 18 одинокі особи, загалом 88 кандидатів, які бажають всиновити, зареєстровані у службі справах дітей краю. Минулоріч їх було 62, а в 2020 році – 48. Попередні роки ми відштовхувалися від того, яку кількість дітей хоче усиновити особа. Вона це зазначала в своїй заяві і під час проходження навчання отримувала рекомендацію, що вона може усиновити одну дитину, чи дві дитини, чи три дитини. Зараз незалежно від того, що скільки вона первинно визначалася, незалежно від того, рекомендації, які залежать від того, в кінцевому результаті буде залежати від того, яка площа і чи є матеріальні статки такі, що люди можуть забезпечити це утримання цих дітей, утримання і виховання цих дітей. Рішень про опіку цьогоріч у краї зменшилося. Це понад 150. Світлана Якимеліна розповіла також про особливості процесу всиновлення, пов'язані з мобілізацією. Збільшилася кількість людей, які хочуть взяти дитину як на усиновлення, так і під опіку. І це не секрет. Ви розумієте, що відповідно до 23 статті Закону України про мобілізаційну підготовку мобілізації, особа, яка має на утриманні або виховання дитину-сироту, дитину позбавлену батьківського піклування, а це опікуни, усиновлювачі, прийомні батьки, батьки-вихователі, вони звільняються від мобілізації. Природньо, що кількість таких людей збільшилася, але ми не можемо сказати, що кардинально збільшилася кількість дітей, які усиновлені або влаштовані під опіку і піклування. Тобто тут не відбувається якогось скачка. У пріоритеті служби, аби дитина залишалася в родині, наприклад, з бабусею, дідусем, тіткою чи іншими родичами. Нагадаємо, наразі держава гарантує 2,5 прожиткових мінімуми за всиновлену дитину і 3,5, якщо вона з інвалідністю. Загалом ситуація щодо всиновлення на Закарпатті, каже Світлана Якимеліна, у порівнянні з іншими областями має позитивну динаміку за останні 2-3 роки.